Хотілося б почути Ісуса, коли Він розмовляє з цими фарисеями, яким Він говорить тоном, коли Він до них звертається цими всіма словами, коли Він говорить: «Воістину, воістину, кажу вам, перш ніж був Авраам, я є». Як людина, наповнена світлом, любов'ю, може викликати стільки ненависті, що вони його хочуть в той момент схопити і каміннями закидати. Але чого це відбувається? От дивіться, сьогодні теж чуємо ці слова перед Євангелієм в співі. «Сьогодні не робіть закам'янілими серця ваші, але слухайте голос Господній». Я довше досліджував і досліджую це, що значить, що коли в Святому Писанні є це закам'яніле серце. Що це за стан закам'янілого серця? Тому що коли серце закам'яніє, то властиво люди з камінним серцем починають теж брати каміння і кидати в інших людей. Ми, зрештою, з вами знаходимося в дуже небезпечному стані. Другий місяць триває війна, і ми кам'яніємо з вами, ми заморожуємось з вами. Закам'яніле серце, причиною закам'янілого серця стає, коротко кажучи, насилля. Взагалі, якщо ми подивимось на історія зла починається з насилля. Диявол, який приходить до жінки, це втілене зло, яке маніпулює, бреше, ніби лагідно, так ніби з турботою, але брехня і лукавство, навіть якщо воно гарно висказане, це завжди насилля. Насилля. Насилля, коли людина з насиллям не справляється, вона заморожує своє серце. Заморожує, тобто вона стає камінною. Її серце кам'яніє. І якщо людина залишається в закам'янілому стані, то вона починає з камінним серцем реагувати на світ. Подивіться на себе, як ви тепер себе переживаєте, відчуваєте. Дуже багато з нас, властиво, через цей шквал різного рівню насилля, який ми досвідчили, щоб вижити, ми заморожуємось, ми кам'яніємо. І в цьому є теж велика небезпека. Якщо ми не будемо собі усвідомлювати, що ми кам'яніємо, але це ми так виживаємо в якомусь сенсі, але якщо ми будемо продовжувати жити з замороженим, закам'янілим серцем, щораз більше буде небезпека, що досвідчивши насилля, якщо ми не справимося з цим насиллям, ми будемо насилувати інших. Ми будемо, і це вже помічаємо і бачимо, як легко люди між собою зриваються і шукають винних. Зрештою, Ісус став таким цапом відбувайла, на якого, по ідеї, фарисеї, які не справилися з історією своєю, якоюсь болісною історією, вони не справилися, і вони знайшли винного. Тут є певна небезпека, в якій ми з вами тепер знаходимось, що якщо ми не звернемо увагу на цей свій стан, якщо ми попали в цей стан закам'янілості і замороженості, якщо не будемо звертати на нього увагу, цей камінь, цей тягар може щораз більше впливати на наш стосунок до життя. Дивовижним є те, що сьогодні говорить Ісус. «Хто збереже моє слово, не побачить смерті повік. Хто збереже моє слово,
не побачить смерті вовік, а з другої сторони ми чуємо: нехай серця ваші сьогодні не будуть закам'янілими, слухайте голос Господній. Коли ми закам'яніємо, ми перестаємо чути голос Господній. Не знаю, чи у вас є така трудність, що щораз важче молитися, щораз важче відкрити Святе Писання, зосередити увагу на тому, щоб це слово проникло до нас. Ну, це симптоми. Це симптоми замороженого серця. Це слово сьогодні до нас: нехай серця ваші не кам'яніють, слухайте голосу Господнього. Воно таке взивання, признаюсь вам чесно, мені самому важко затриматись. Мені самому важко читати Слово Боже, тому що я попав у цей стан служіння, працювання, робити, рішати, вирішувати. Тут така зустріч, такий телефон, таке рішення, така розмова, тут такі волонтери, така група, тут так. І попадаємо в це темпо служіння, праці, виживання, рятування. І стаємо людьми, які охолоджуємося, можна би так сказати, гарячості присутності Бога в моєму, в нашому житті. Щоби зберегти Слово Ісуса, щоби щось зберегти, спочатку його потрібно прийняти. Щоби зберегти, потрібно прийняти. Щоби зберегти тепло, потрібно його прийняти. Проблема, коли людина забігана, заморожена, закам'яніла, вона не допускає до себе слово. Вона не допускає. Слово не доходить до серця. Воно відбивається. Воно не достукується. Тому іншої можливості немає, ніж вкласти зусилля в те, щоб фокусуватися на Ісусі. Тобто, ну, наприклад, те, що мені я тепер пробую знову відновити, це мати щоденно півгодини, хоча б півгодини тиші зі Словом, тиші зі Словом, де я відкриваю Слово Ісуса, відкриваю Новий Завіт, відключені всі телефони. Я півгодини слухаю це Слово і дозволяю, щоб це Слово мене проникло, щоб воно доторкнулося мого серця, щоб це світло мене розігріло, щоб його присутність мене розігріла. Хто збереже моє слово, не побачить смерті вовік. Тому що якщо ми не будемо впускати це слово, ми будемо з вами помирати живучи. Проблема, в якій ми тепер знаходимось, що через це все страждання, біль і насилля, ми вже знаходимось в зоні смерті. В нас відмирають почуття, і ми з вами заморожуємось. І це велика небезпека, дуже велика небезпека на величезному рівні. І нам потрібно це усвідомити, нам потрібно це зрозуміти, нам потрібно затриматись, нам потрібно входити в теплі, гарячі, світлі стосунки, в молитві, в слуханні слова і між собою. Тобто шукати ці теплі, гарячі, живі стосунки. Тому що якщо ми їх не знайдемо, ми вже з вами помираємо. Обіцянка Ісуса, про яку Він сьогодні говорить, вона в якомусь сенсі незрозуміла. Про що ти, Ісус, говориш? Фарисеї, які мають камінне серце, не розуміють його. Так і ми можемо не розуміти. Ісусе, що значить, хто збереже моє слово, не бачитиме смерті повік?
Що це значить? Як можна твоє слово зберегти, це по-перше, а по-друге, як це не побачити смерті вовік? І тут ми знову зустрічаємось з тією таємницею, що з Ісусом можна і потрібно війти тут, в глибокий, близький стосунок, де Він перебуває в мені, а я перебуваю в Ньому. Признаюсь вам, повторюсь, мені самому це складно. Це я попав в фазу Марти, яка турбується, і не можу перейти, дозволити Марії, всі, хто знаєте, Марта і Марія, ці образи, щоб сісти в них Ісуса і набратися Його любові. А Він є. От що важливо, що Він є, що Ісус є, Він поряд. Потрібно сісти у Його ніг. Потрібно вкласти зусилля, щоб щоденно сідати у Його ніг. Особливо я себе в цій проповіді теж заохочую, щоб сідати у Його ніг. Сьогодні розмовляв з одним священником, ми ділилися один з одним по телефону, в кого як получається. І я дуже тішився, коли він сказав, як він це робить, як це в нього получається, щоб сідати у ніг Ісуса. Там, коли ми сідаємо у ніг Ісуса, слухаємо Його Слово, появляється через якийсь час, якщо тривати в цьому стосунку, проявляється присутність. Починаю відчувати Його присутність, Його дотик. Це нам потрібно відновити ті, хто втратили, щоб ми оцей потік життя, який Він дає, досвідчували, щоб ми з вами не заморозились і не окам'яніли, тому що це дуже воно небезпечно в даній ситуації, в якій ми знаходимось. Коли люди мають кам'яне серце, шукають ворога там, де його немає. В цьому теж є одна проблема. Що починаємо тоді реагувати не з любові, а з болі і з ненависті. Тому знову і знову запрошую вас до того, щоб боротися за життя тут, щоденно, за життя в близьких стосунках з Богом, тому що ми цього дуже потребуємо, і кожний тепер в нашій країні цього дуже потребує. Відновімо цей час глибокої тиші і присутності зі Словом Божим. Відновімо і борімося за цей стосунок, щоб ми оживили наші серця любов'ю Ісуса, яка посеред нас є.